Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі BS Motor Service. Сьогодні хочемо показати зборку двигуна OM366. Двигун від компанії Mercedes. В даному випадку він стоїть на комбайнах, на грузових автомобілях Mercedes. І зараз його переставляють на зіли. Роблять переходну плиту на коробку, ставлять на зіли, і він їздить і так далі. В даному випадку цей двигун у нас на комбайні. В основному ми ремонтуємо двигуни, які стоять на комбайнах. Нам клієнт двигун зняв, привіз. Ми його розібрали, завели і відправили поштою для клієнта. В даному випадку тут бюджет ремонту двигуна в районі десь 200 тисяч приблизно. Значить, дивіться, тут у нас новий блок, новий колінвал, старі шатуни, замінена тільки втулка шатуна, нові поршня, нова головка. Ну і всі болти, всі прокладки, вкладиші, все нове. Тут все понятно. І хочу вам в сьогоднішньому відео розказати всі нюанси, які є по зборці, і коли збираєш такі двигуни, на що потрібно дивитися, що потрібно перевіряти, що потрібно будувати і так далі. Ну що, поїхали. Перше, що ми починаємо, це місце для зборки двигуна. Тобто, де він збирається? Чи він збирається на такому століку, як у нас, чи на століку, ну, який повністю зашитий, ти його там крутиш, чи він збирається на полу на картонки, чи він збирається на поворотному століку для зборки двигунів. Значить, дивіться, про поворотний столік. Це в нас що? На колесах такий стіл, де ти під'їхав, прикрутив його, починаєш крутити. І тобі комфортно збирати, все класно. Є у нас такі мотористи, які розказують, ну і вони не тільки в Вінниці, вони кругом є, розказують, що на ньому збирати не можна, бо ти прикрутив, йде вся деформація по блоку і так далі, типу це неправильно. З однієї сторони вони праві, але є момент другий. Ви збираєте, ви потім від стола відкрутили, які пішли деформації, так і блок вернувся назад. Тобто один такий з моментів, я за зборку на століку, який крутиться, поворотний, комфортний. Тобто, в даному випадку я зазбираю на такому, тому що в мене він зараз є під руками. А той, під легкові автомобілі в нас є, під грузові треба зварити, придумати конструкцію, бо фірмені мені не дуже подобаються, будуть відео, далі розповім. Так, це перший момент по зборці. Я вам розповів, починаємо дивитися до самого двигуна. Значить, дивимося. Перше, коли ми збираємо двигун, у нас такий столик, де ми можемо піджати його по бокам, для того, щоб поставити колінвал, затягнути, і нам було комфортно це все робити. Значить, основна робота – це чи БУшний блок, чи новий блок, потрібно перевірити постіль колінчатого вала. В даному випадку тут у нас блок новий, і обов'язково потрібно перевіряти постіль колінвала. Що це означає? Типа, новий блок, завода не косячить, косячать всі кругом. Через то перед зборкою потрібно перевіряти. В даному випадку, коли ми збираємо, коли до нас привезли якийсь двигун, перевірте постіль колінчатого вала. Зажали бугеля, поміряли який розмір, і ми знаємо, що у нас все чітко, у нас там чи в розмірі постіль, чи не в розмірі. І ми віддаємо клієнту, кажемо, ваша постіль в розмірі, можете далі займати зборкою двигуна. Але тут ми клієнту двигун збираємо, і ми не будемо перевіряти постіль колінвала без складища. Ми будемо перевіряти, який зазор на колінчатий вал. Чому так робити будемо? Тому що ми збираємо, і якщо там ця опора має там мінус 2% від розміру, а в мене зазор на
між колінвалом і вкладишами буде 5 соток, то хай буде в мінусі 2 сотки, ну, наприклад. Тобто мені вона підходить. Тобто, коли я збираю двигун, я перевіряю розмір. Коли я роблю реставрацію постілі, я її роблю по каталогу, така, яка повинна вона бути. Починаємо з того. Зараз ми відпускаємо всі бугля і знімаємо. Дивіться, збирання двигуна починається перше з мойки. У нас новий блок, ми обставили мойку вимили. Там хто говорить, ой, новий блок, що там мити, там на заводі все помили. Дивіться, на заводі йде пиль абразивна після обробки. І вона залишається завжди. Якщо ви її не помиєте, то залиєте маслом, вона у вас разом з маслом і змиється. І перше замінне масло, воно у вас буде таке мутне, така буде пилюка в маслі. Ви представляєте, клієнту зробили мотор, злили з нього масло все після обкатки, а там болото, там пиль. Клієнт стоїть, дивиться на вас, каже, а звідки тут масло? Часто нові запчастини приходиться обов'язково мити. Значить, починаємо ми з чого? Починаємо ми з... Розпродував, залишився старий. Він був кривий, у нас була по ньому рихтовка і поліровка. Рихтовка, тут нічого, нема такого страшного, нема що боятися. Колінвали розпродували, все рихтується. Він був кривий, відрихтували і його сполірували. Зараз ми його розпаковуємо, тому що після поліровки просто запакували пленку, щоб він не пилився. Зараз ми його розпаковуємо і проміряємо, які зазори на кожну втулку. Дивіться, як приміряється зазор. Міряється кожна шейка розпродувала, набирається по мікрометру, потім набираємо нутромір і нутромір вставляємо в блок і дивимося, який зазор. Тобто по мікрометру ми набрали розмір розпродувала, настроїли нутромір на 0 і дивимося, який зазор. Це в нас на ютубі є, ви вже бачили не раз. На цьому не будем, на це не будемо втратити час. Значить, дивіться, у нас зазор по першій шийці від 8 до 10 соток, по другій шийці від 7 до 8 соток, по третій шийці від 6 до 8 соток і по четвертій шийці від 6 до 8 соток. Тепер дивимося, що повинно бути по книжці. Дивіться, по книжці в нас є ремонтні розміри розпродувала, там втулки і так далі, там 0,1, 0,25, 0,5, 0,75. Ну, то все єрунда. Нас цікавить зазор, який у нас повинен бути на розпродували. Що у нас написано? У нас повинен зазор бути від 3 соток до 0,79. Тобто закругляємо від 3 соток до 8 соток. Скільки ми вже стикалися з новими блоками і старими блоками, які приходили і мірили зазори, зазор 3 сотки я не міг наміряти ні на одному оригінальному блокові. І судя з практики, як ми знаємо, якщо ми зробимо зазор 3 сотки на розпродували, чи в такому блокові, чи в похожих блоках, він нас приклине і проверне втулку. Тобто, коли ми робимо зборку такого двигуна, чи робимо реставрацію постілі, розпродували, розтачуємо під розпродувал, ми зазор тут завжди робимо від 5 до 10 соток. Робити тут розпродувал можна точити втулки в розмір, а можна розточити предварительно і потім шліфувати вал. Ну, в даному випадку, коли у нас новий розпродувал і ми точимо в розмір, то ми зазор робимо від 5 до 10 соток. Тут у нас, як ви бачите, зараз від 8 до 10 і від 6 до 8. Ну, як на які втулки. Суть яка? Коли буде малий зазор, приклине розпродувало на втулки і її проверне. Так, зараз так вставлю розпродувал, подивлюся, буде він крутитися, не буде. Якщо зазор сотка у вас буде по всіх шийках і все розточено в розмір, да, розпродувало у вас буде крутитися і буде ось все чітко. Якщо навіть зазор сотка буде, ну тільки він заведеться, приклине і проверне втулку. Через те повторюю ще раз. При ремонті ми робимо від 5 до 10. Книжка пише від 3 до 8. Тут у нас з заводу йде 10. Блоки, які оригінальні приходили, які ми скривали мотори, в них ще ніхто не лазив, і там, де ну, не було виробітки по втулках, бо виробітка по втулки завжди йде еліпсом. Ми там приміряли, там зазор йде від 5 до 10. Самий максимальний зазор, який ми бачили на заводському блоку, де все чітко розточено з заводу було, самий максимальний по першій шийці, це 15 соток, останні по 10. З висновка з цього всього,
Ми промащуємо з розпиловим маслом, вставляємо, дивимося, як він крутиться. Ми побачили, що зазори у нас є, і чи крутиться розпилував, також перевіряємо обов'язково. Бо хто його знає, що тут і як робили. Може, там щось втулку забили, втулку там розточили, потім в них борштанга збилася, там другого опору розточили чуть нижче, зазори є, а осі нема. Чи це новий блок, чи це блок після реставрації, обов'язково перевіряємо. Вставили розпродувал, промостили маслом, і тепер дивіться, як він легенько крутиться. Тобто, одною рукою ви легесенько його повинні прокручувати. Якщо вдруг він вас підклинює, не притреться, а проверне втулку. Провірено вже багатьма мотористами, які я там збирав, чуть приклинювало. Ну, думав, притреться, не протерлося. Тепер дивіться, у нас є тут з боку заглушка, яку завода на нових блоках не забивають, і це дуже кайфово тим, що ми перед зборкою можемо перевірити зазор. Значить, забиваємо заглушку. Заглушку ми забиваємо на анаеробний герметик. Чому на анаеробний? В даному випадку, коли цей герметик попадає в масло, він не загустіває, а разом з маслом, ну, такий виходить, може піти в колінвал і собі просто розтворитися в маслі. Якщо взяти там на Вікторенс, може забити масляний канал. Ну, основна болячка цих моторів у цих масляних форсунках. Якщо герметик попадає у масляну форсунку, зараз вони ще не стоять, зараз будемо їх ставити, і забиває масляну форсунку, вона не вприскує на поршень масло, поршень не охлаждається, задіре по циліндрам і згорає поршень. Це їхня основна болячка. Часто такі мотори ми всі збираємо на анаеробний герметик. Так, да, він дорогий, але бюджет мотора не дешевий і воно того стоїть. У даному випадку ми збираємо на герметик Loctite 518, от ми промостили і забиваємо заглушку. Але не обов'язково збирати на нього, збирайте на хороший анаеробний герметик. Заглушку забили і тепер ми дивимося, чи в нас не вийшов герметик внутрь. У даному випадку у нас герметик анаеробний. Якщо ви забиваєте на Вікторенс, то обов'язково перевіряєте. Але якщо у нас герметик анаеробний, то ми все одно у нас реліз витерли. І тільки змастили після цього кулочку і вставляєте далі розпидло. Масляні форсунки. Масляні форсунки, які охлаждають поршень, обов'язково продуваєте. Закриваєте таку рукою з двох сторін, пальцями закриваєте з двох сторін і сюди подаєте воздух. І дивитесь, що тут вилітає. В основному з них завжди вилітає якесь болото, тому що якщо пішла в мотор стружка, ну, якщо в моторі була стружка, то вони в основному забиті. Тепер по поводу болтів. Чи можна їх садити на герметик, щоб вони не відкрутилися, на різьбовий герметик? Не можна. З тої причини, що різьбовий герметик попадає в вас потім в форсунку, і форсунка забивається. Тобто ви ці болти закручуєте без всяких герметиків. Не думайте сюди нічого ліпити. Тепер дивіться момент номер два. Оригінальних болтів таких немає в продажу. Тобто, якщо ви затягуєте і перетягнули, і зірвали болт, а його дуже просто зірвати, тому що тут отвори для масла, він зривається, тоді просто йдете в магазин тракторний і дивитесь, які у вас є там похожі болти, берете їх і вперед. Оригінальні можете шукати, тому що скільки ми їх шукали, їх немає. Якщо знаєте, де оригінал купити, пишіть в коментарях. По форсункам, форсунки якби можна йти і беушні, і так далі, з болтами проблема. По моменту затяжки. В книжці, скільки ми дивилися, ми не могли знайти момент затяжки на ці болти. Знаєте, пишіть в коментарях. Затягнули ми бугля, разом з вкладишами приміряли зазори. Бачимо, що зазор у нас йде від 8 соток, самий мінімальний, максимальний, до 9 соток по зазору на колінічний вал. Тепер ми відпускаємо бугля і будемо ставити колінвал.
передивіться, самий тяжовий шатун у нас 1 кг 954 грама. Самий легший шатун 1 кг 928 грам. Різниця по вазі 26 грам. Другі шатуни мають вес 1 кг 934 і 1 кг 939. Тобто в даному випадку у нас один самий легший, один самий тяжчий. І виходить, що тепер, якби по логіці віщей, нам потрібно взяти всі шатуни, підігнати в розмір 1 кг 928 грам. Але ще у нас є поршня. Поршня у нас також мають різницю. Дивіться, поршень має 1,54, 1,40, 1,54, 1,52, 1,46, 1,53. Тобто на самий легший 11,40 і самий тяжчий 1,54. Різниця в 14 грам. Тобто ми зараз будемо дивитися, який поршень куди можна поставити, щоб не спилювати все з шатунів. По пальцям. Пальці на всі однакові мають 509 грам або 510. Тобто грам різниця по пальцям. Значить, пальці і шатуни підганяються по весу разом. Тобто, якщо нам потрібно підігнати, у нас є палець, ми то робимо конус. Ну і таким способом облегшаємо вес. Бо знімати з самого поршня, наприклад, щоб зробити їх однакові по весу, з поршня нам потрібно зняти 14 грам. Що тут знімати на 14 грам? Ну, просто нема що, тут нема що спилювати. І через то тоді вже робиться під палець. Тобто береться палець і торцюється під конус, щоб облегшити його по весу. Бо алюміній легенький. І так далі. Тепер ми дивимося, що можна тут скомпонувати. Тепер дивіться, ми важили шатун і поршень. Ми підбирали по весу, що куди поставити. На що у нас вийшло? 394, 382, 388, 3092, 3084, 3090. Самий тяжчий у нас комплект 3094. Самий легший 3082. Коли ми рахуємо, яка у нас різниця по весу буде, значить, дивіться, 3094 відняти 3082, це різниця буде в 12 грам. Тобто ми нічого не пиляли, ми нічого не спилювали, ми просто скомплектували по весу і вийшли в різниці 12 грам. На легковий автомобіль, на дізельний йде зборка, поршень шатун до 12 грам. На трактора, ну це якби можна назвати трактор, 366, там вже йде більший допуск по весу, але ми вклали це 12 грам. Нам нічого не потрібно торцювати, просто нам потрібно правильно їх просто потрібно правильно їх зібрати, нічого не потрібно буде пиляти. По весу ми підганяємо на вісах з точністю до півграма і зразу на ждах. Якщо потрібно, заспилюємо і дивимося, який вес. Тепер такий момент. Коли ми підганяємо шатуни по весу, ми поршня з новими кольцями забираємо, тому що коли тут ви підганяєте, пиль іде на кольця, потім збирає на кольця, поршня засідає, потім збирають мотор і вигризає циліндри, і ніхто не знає, що вигризло. От там такі кольця, от там такі циліндри і так далі. Тобто момент зборки дуже важливий. Ми розпакували, зважили, якщо будем шатуни ми підганяти по весу, будемо з них спилювати, то поршнів тут бути не повинно. В даному випадку ми нічого не підганяємо, просто все забираємо.
Починаємо. Значить, дивіться, головку розпакували, головка у нас нова. Головку з клапанами ми не брали, тому що головка по фірмі Oil Germany, клапанами будемо ставити по фірмі Cobblechmidt, Freccia, Machle, ну, неважливо. Тобто, дешеві клапани на зборку комбайну ми ніколи не ставимо, тому що траплялись такі випадки. В даному випадку у нас траплялось на Oil Germany, коли відривалося шапочка клапана і падала в циліндр і товкло все, що можна тільки потовкти. Це у нас було на дойцях з маркировкою 10-13. В даному випадку, коли у нас є вже така практика, і ми знаємо, що таке може трапитись, а зборка такого двигуна задоволення не дешева, через те треба робити в ідеал, тобто, щоб потім не було ніяких проблем. Якщо ми знаємо, що є моменти з такими клапанами, як Oil Germany, то ми їх ставити не будемо. Там трапилось у нас Oil Germany, SM. Дивіться, що ми робимо далі? Далі у нас нові клапани, нова головка, нам треба притерти клапана до головки. Питання стоїть таке, а терти обов'язково? Може тако просто взяти, змістити клапан маслом, вставити, засухарити і хай собі їде? Якби да, можна, а чому би і ні? Але ми збираємо двигун і нам потрібно бачити всі нюанси. Якщо вдруг у нас підрізано сідло на заводі, ну там на перекос, таке також буває, хто мірою ріже, знає, можна підрізати з першого разу, можна перерізати сідло, бо з першого разу підрізали і не вийшло. Через такі нюанси ми притираємо клапан, щоб побачити, де знаходиться його, де знаходиться фаска, яка ширина фаски і чи в нас йде прилягання. В даному випадку, як робили в СССР, притерли клапана, вставили клапана, засухарили, залили там керосином, соляркою, на слідуючий день потекло, не потекло. Це якби все хорошо, але в даному випадку у нас йде поток і ми не можемо гратися з такими, якби, ну, заливати, провірати, це робилося дуже давно. Щоб перевірити зараз герметичність між клапаном і сідлом, на це є вакуум-тест. Далі по відео ви побачите, де ми перевіряти. Зараз хочу показати вам, як робиться притірка клапана. Дивіться, клапан, на нього наноситься притірочна паста. Притірочна паста наноситься тільки на поясок, де будете притирати. Тобто, якщо ви нанесете пасту дуже багато, і паста у вас почне стікати по стерженню. Коли буде стікати по стерженню, таким самим способом ви будете і притирати стержень і направляючу. Цього робити не потрібно, тому що притірочну пасту дуже тяжко звідти вимити. І якщо її там залишите, вас буде просто вигризати стержень клапана. Поїхали. Клапан притерли, починаємо спускного. Клапан нанесла на клапан притірочну пасту. Далі будемо притирати на присоска. На випадку ставиться присоска і стукнув раз-два. Два. І чуєте зараз звук, вже який помінявся? Тобто притірочна паста вже. Те, що було притерло, а основного на клапані немає. І так притираємо 10 разів. Це перший варіант. Тільки другий варіант йде, коли з другої сторони, це така цанга з ручкою, ви починаєте нею притирати. Що краще, чи присоска, чи цанга? Як коли? Якщо у нас клапана нові, у нас присоска ідеально, все комфортно, швидко, все чітко. А от коли у нас клапани старі, їх почистили, в них є раковинки, присоска не прилягає, не варіант. Далі. Це такий момент, те, що є під руками і коштує 2 копійки. Якщо ми займаємося цим професійно, нам потрібен інструмент. Інструмент називається машинка для притірки клапанів або для пристукування клапанів. Що таке для пристукування? Це коли клапан у вас просто опускається вверх-вниз, вверх-вниз. І цей момент, коли він опускається вверх-вниз, він і провертається. Ну, машинка їх от, вона його провертає. А є машинка, яка просто піднімає, прокручує, опускає, піднімає, прокручує, опускає. В даному випадку у нас машинка для пристукування клапанів. Зараз покажу, як вона працює. Дивіться, сама машинка, як вона працює. Тобто просто шток ховається, відкривається, ховається, відкривається. Тепер, як працювати з машинкою? Все точно так само, але під клапан ми ставимо пружинку.
Для того, щоб ця пружинка, наш клапан просто приподнімала. Це така маленька коротенька пружинка. Далі все то, що так само. Тобто ми нанесли ось такий малий слой пасти. Ще раз повторю, якщо будете наносити багато, перший розход пасти, а другий буде попадати між стержнем клапана і направляючою. І ми пристукали клапан. Зараз я достану клапана, їх витру і хочу показати вам різницю. Тепер таке питання. А що краще, пристукувати клапана чи притирати? Ще мені таке дуже інтересно. Якщо ви працюєте в цеху, де у вас багато чоловік, і коли один буде пристукувати клапана, задоволення не дуже сприятне. Коли стукаєш ти, ладно, нормальний звук. Але коли хтось стоїть, слухає, ви вже почули, звук не досить комфортний. Так цілий день будуть стукати, пристукувати клапана. І працювати просто неможливо. Тепер дивіться, ось ми клапан притерли, ось ми клапан пристукали. Якщо роздивитися більш детально, то можна побачити на те, що набагато красивіша полоска на тому клапані, який пристуканий. Із-за того, що він пристукується, цей трець тут виходить такий полосок. Можна також і клапан перетерти. Коли перетирається, то весь клапан полосок. В даному випадку, коли ви десь раз тернете по новій головці новий клапан, ви тут нічого перетерти не зможете. Перший момент такий цікавий. Бачите, де знаходиться притірочний поясок? Він знаходиться під самий край. Це нова головка, яку зробили на заводі і зробили попід самий край. Якщо зараз хтось скаже, що ти взяв клапана, не ті. Тут клапана другий не візьмеш, тому що по діаметру клапана однакові, в них є тільки різниця по товщині і є різниця в углах, а по розмірам різниці немає. Через то клапана тут попутати неможливо. Йдемо далі. Виходить, притірочний поясок не посередині, а сміщений під кромку клапана. Що робити далі? Якби можна так залишати? Можна. Да, це не гарно. В ідеалі, коли посередині, але так зробив завод, і так буде це все залишатися, тому що тут все нове. Далі ми притираємо клапану і будемо дивитися, яке утопання клапанів на новій головці. Наш, дивіться, народ, притерли ми клапана всі. Ну, не притерли, а пристукали. Тепер, що хочу вам показати з таких моментів. Дивіться, ось у нас притірочна паста залишилась під самим верху. Тобто, ми взяли тряпочку, витрили, але саме вверху притірочна паста залишилась. В даному випадку ми будемо головку ставити в мойку, і в мойці вона буде вимиватися. Вона все вимиється. Коли ви будете робити, і ви будете мити чи з-під керхера, чи будете бензином з кісточкою вимивати, то тут берете отверточку і з тряпочкою попід саме сідло цю всю пасту вибираєте. Бо паста піде в циліндр і поршньової у вас не буде. Тепер дивіться по пускному клапану. Бачите, яка фаска під край, а по випускному фаска по центру. Ідеальненько. Не знаю чому, але на нових головках чомусь так і роблять. Фаску зміщають вверх. Я ніколи не бачив нову головку, де фаска сміщена вниз. Все йде вверх. Чому так? Не знаю, не скажу. Але книжка пише, що фаска повинна бути посередині. Ну, не одна, а, звичайно, всі пишуть. Йдемо далі. Далі ми вставляємо клапана, перевіряємо вакуум. Тепер ми вставили всі клапана, перевіряємо вакуум. Ще хочу вам показати такий нюанс. Хто робить головки, він може на слух оприділити, чи клапан буде крити чи не буде, як музикант. Значить, дивіться. Піднімаємо клапан. Чуєте, який звук?
Як він падає. Тик-тик. Тик-тик. А тепер дивіться, випускний. Глухий звук. Коли я його під... коли його толкнути вверх, то так, да, він буде дзвоніти. Ну от. Просто підняв і обставиш. Тепер дивіться далі. От випускний клапан. А тепер чуєте, як глухо. Тобто, у нас ці клапани підскакують після того, як вони впали, підскакують. А цей клапан впав і все. Це все із-за того, із-за подрізки сідла. Тобто, коли в нас ідеальна подрізка сідла, у нас все чітко, то у нас клапан буде дзвоніти. А коли в нас не ідеально підрізано сідло, то клапан буде давати глухий звук. Тепер ми, коли будемо перевіряти на вакуум, ми побачимо, що по-любому ці клапани будуть витягувати більше вакуум, чи цей випускний. І ось клапан викачує 0,7. Мінімальний вакуум при ремонті повинен бути 0,6. Ставимо на випускний. Викачує вакуум більше 0,8. 0,9. Більше 0,8. Далі тут мірити якби не дуже правильно, бо тут вже два клапани йде. Ну і звичайно буде потеряно вакуум. Тут викачує 0,7. Мірити не то, що не дуже правильно, а зрівнювати з цим клапаном неправильно. А при ремонті у нас мінімум повинен бути 0,6. Далі йде вакуум 0,8. Хоче крити. Може щось попало під клапан. Зараз піднімемо, подивимося один. Цей не хоче крити. І останній випускний. Тепер піднімаємо ці клапани, дивимося, що тут. Все, притирочну пасту не дуже хорошо витер і не криє. Зараз протрем ще раз, ставимо. Дивіться, ще раз протер, і вже клапан викачує 0,8. Що один. Що двоє 0,6. Викачує 0,7. Тобто це у нас два самих хужих клапани. Ось це у нас самий хужий клапан, який качає 0,7. В даному випадку 0,6 мінімум, так що все можемо залишати. Плюс, давайте не забувати про такий момент, що це у нас герметичність клапана і сідла на даний момент. Коли заведемо двигун, всі клапана перестукаються і зразу вакуум буде не 0,8, а 0,9. Тобто, у нас були такі випадки з практики, що зібрали двигун, щось пішло не так, прийшлося знімати головку, тому що там якась проблема була з блоком. І розібрали, і головку принесли просто на перешліфувати, перемити, щоб вона була красива, тому що завели. І прокладку обжали, каже, перешліфовуй, тому що двигун ми робимо, він повинен їздити, у нас не повинно бути ніяких нюансів. Ну і коли ми перешліфовували, розбирали, дивилися, що у нас було після ремонту. То ті клапани, які нас крили після ремонту 0,6, 0,7, 0,8, всі стали крити чітко 0,9. Тобто машина завелась, прогрілась, до робочої температури заглушили,
клапана пристукались, вакуум вирівнюється по всіх клапанах до 0,9. В даному випадку, якщо тут ще пристукувати, то вакуум буде підніматися. В даному випадку в нас є вакуум-тестер, який нам дає не робити лишньої роботи. Ми зараз побачили, що тут все чітко криє. Йдемо далі. Далі ми повинні проміряти утопання клапанів. Так як це нова головка, я просто вам показую. Але коли ви робите ремонт, при ремонті обов'язково вам потрібно проміряти. Тепер дивіться. Передаємося по утопанню. Випускний клапан 1.1, 1.1, 1.1, 1.1, 1.1. Тобто випускні клапани всі зроблені відділ 1.1. Впускні 0,85, 0,8, 0,85, 0,85, 0,8, 0,95. Тут браканули. Ну як браканули? Значить, дивіться, який йде допуск. Допуск йде на утопання клапанів від 0,7 до 1,1. В даному випадку зараз всі випускні клапани опущені по нижньому приділу. І виходить, що по нижньому випускні, а впускні на десятку нижче за мінімальний приділ. Тепер дивіться на чистоту цієї головки. На частоту шліфовки цієї головки. Да, тут є ще сліди консервації, які будуть відмиватися перед зборкою. Но в даному випадку на відео вам не передати, але коли ти проводиш таку по головці, тут чути просто шероховатись. І така шероховатись не повинна бути. Хоч тут і паранітова прокладка, а не металічна. Ми головку цю будемо перешліфовувати, тому що ми збираємо двигатель. І нам треба знати, що він буде їздити, щоб потім не було ніяких проблем. Тепер дивіться, у нас нижній приділ по утопанню клапанів 0,7. Тобто цю головку ми можемо шліфанути спокійно на 10 соток. Але так як ми знаємо з практики, такі головки утопання клапанів може бути там мінімум 0,6. Книжка пише 0,7, тобто там десятка 0,6. Вони приходили до нас за розбирали нові двигуни. Як нові? Двигун, який приїздив Кремірем. Ми його розбирали, в нього було утопання 0,6. Ну, перед нами двигун, звичайно, ніхто не скривав, бо клієнти комбайни брали нові. То ми знаємо, що по книжці пише утопання 0,7, 1,1, але може бути і 0,6. На даному випадку ми цю головку можемо спокійно шліфанути до 0,2. Тобто, звичайно, ми з головки будемо знімати по мінімуму. Тобто, ну це мінімум, це буде там в районі 10 соток. Ну, так як ми бачимо, якщо шероховатись, то буде приблизно в районі 10. Але не забуваємо той момент про утопання. Утопання нам дозволяє, часто ми далі головку шліфуємо і ми її збираємо. Дивіться такий момент. Клапана притерли, підписали і точно так само на це саме місце ми їх сюди повинні поставити. Тепер є дуже такий нюанс. Клапана не можна путати місцями. Клапана не можна путати місцями в тому випадку, коли вони притерті. Притерли цей клапан сюди, він повинен стояти тут. Коли ви робите ремонт головки, всі клапана витягнули, ви клапана пошліфували, почистили, пошліфували, їх можна путати місцями до того моменту, поки ви їх знову не притрете. Якщо ви просто клапана подоставали і хочете засухарити головку назад, ставили клапана в те саме місце, де вони були. Тільки в цих моментах ми не путаємо. Якщо ми робимо повний ремонт, шліфуємо всі клапана, вже не важливо, звідки який клапан. Тепер дивіться, перед зборкою потрібно перевірити, які зазори між клапанами направляючою. У нас по книжці зазор діаметр направляючої внутрішньої повинен бути 9,02. Це впускної і випускної 10,10,02. 9,9,02, 10,10,02. В даному випадку у нас є калібри, якими ми перевіряємо. І дивимося, що калібр закусує, але заходити далі він не хоче. У нас є розвертка, яка має розмір 9,00 плюс 5 мікрон. Вставляємо розвертку. Розвертка закусує, але проходити вона не хоче. В даному випадку направляючий потрібно буде розвернути. Тобто десь у нас зверху розмір є, внизу його, ну, всередині направляючої нема. Будемо обов'язково розвертати, щоб не приклеїли клапан.
болтівку фірмі Victor Reinz. Ось їхній номер. Розпакували болти. На відео їх розпаковував. І зараз покажу. Дивіться, коли закручую болт, дивіться, що з ним робиться. От він не хоче крутитися. Тобто він не крутиться. Якщо дати більше усилля, да, буде крутитись. Ну так, прокручується так. Прокручується на 180, потім ослабляється. Тепер дивіться, бачите, він впирає в одну сторону головки, в другу ні. От другий болт. Закручується легенько. От він ходить вліво-вправо. Цей болт не ходить. Проблема не в різьбі. Можна його переставити і в друге місце. Тобто беру сюди. Теж не крутиться, впирається в одну сторону головки. Тепер ми беремо болт і прикладаємо до самої головки, щоб побачити його плоскість. Ось дивіться. Ось дивіться, бачите, болт всередині на нього, як би сказати, всередині втовного, якби болта пузо. Зараз я положив, він хорошо впирається тут і тут. Коли я роблю про 180 градусів, болт починає от грати. Зараз я його піднімаю. Дивіться, приложили, і тепер бачите, от наш болт грає. Тобто в нього пузо, він грає. Провертаємо так. От бачите, зараз дуже чітко видно, що тут прилягає болт, тут прилягає, тут просвіт. Тобто новий болт, який тільки що розпакували, прийшов кривий. Як на таких запчастинах збирати двигун? Коли подокручували останні болти, бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім болтів кривих, які не закручуються. Тут, коли ви збираєте двигун, ви болта повинні від руки наживити, він повинен закрутитися. Новий блок по фірмі BF, нова головка по фірмі Oil Germany. Новий колінвал, нові шатуни, ми збираємо новий двигун. Клієнт, який нас замовив таку роботу, він заплатив гроші за все нове, щоб ми йому зібрали класний двигун, він його поставив на комбайн, їздив, не мав ніяких проблем. От ми збираємо, як на таких запчастинах можна збирати. Як? Начнемо з того, перший момент зборки, коли ви ставите болти головки і інші болти, ви їх повинні наживляти від руки. Від руки ви повинні наживляти, не пневмоінструмент, пневмоінструмент у вас все закрутиться. Ну як можуть бути з завода такі криві болти? Тобто, скоріше за все, це якась пальонка, якась підділка і так далі. Ось дивіться коробка, якій ми прийшли. Коробка Victor Reinz. Розрізали ми її на відео, тому що ми знімаємо зборку двигуна. Да, ми її забруднили, так як в нас поставили на стіл, там грязними руками, туди-сюди. Ось всі номера. Коробка була заклеєна. Розрізав я її перший раз, заклеїли по заводу, тут ще, по-моєму, була лента заводська. От розпакували ми, болти браковані. Я болти по фірмі Victor Reinz не люблю з однієї причини. Я збирав свій автомобіль, це 18 років я збирав, Volkswagen Passat B3. Я купляю новий комплект болтів Victor Reinz. Новий комплект, зажимаю болти, зривається один болт. Психую, беру один болт старий, затягую, другий болт, взивається другий болт. Ніч, збираємо його вночі, времени нема, ну це своя машина, це не клієнтська. Збираємо її, і вірвалися в мене два болта Victor Reinz. Потім я всі повідкручував, зняв головку, викручував болти. Вони просто обірвалися в мене посередині. Затягував по моменту з генетичним ключом, генетичний ключ перевіряємо. І з цієї причини мені болти по фірмі Victor Reinz не подобаються. Я люблю болти Elring або якісь інші виробники, в залежності від того, який збираємо автомобіль. Тобто, ну, не нравилося мені Victor Reinz. Ну, в общем, не нравилося, от, будь ласка. Комплект болтів бракованих. Так, з болтами Victor Reinz вже пройшли. Заказали болти по фірмі Elring. Розпаковуємо болти по фірмі Elring. Тут вони вже були розпаковані. Ви бачите, як вони запаковані. І тепер будемо міняти на блокові. Так, як ви бачили, всі болти закрутились. Всі болти закрутились легенько. Болти прийшли по Allen рівні.
Ніхто не хоче сказати, що там Віктор Енс там кончена фірма. Ні. Вопрос є в підділках. От попалася підділка. І все. І проблема в клієнта. Проблема моториста, який збирає, проблема в клієнта, якому піде цей мотор. Значить, дивіться, якщо ви стикнулися, у вас є проблема. У вас є проблема з болтами. От раз, стоп, остановіться. Заказали другі болти, другі в коробочку металом і вперед. Ні, там собі в гараж під щось візьмете. Тобто, дивіться, от болт, один я не закрутив. Залишу вам на відео. Ось я його закручую від руки, легесенько, легенько закручую. Тепер ми беремо динамічний ключ, перетягуємо і затягуємо головку по моментам, які пишуться до прокладки. По меткам. У нас є метка на шестерні коленвала, метка на шестерні розпідвала. Тобто одна метка входить тут дві метки. Тепер дивіться далі по топливу. Топливо у нас вставляється. Коли ми вставляємо топливо, у нас тут, де на зубові є метка, коли ми вставляємо, вона повинна сходитись з направлінням. Але коли ми вставили, вона зміщається на один зуб вверх, так як ви зараз бачите на відео. Тобто раз, два і зміщення тут на один зуб. Коли вставляєте, у вас буде чітко сходитись. Тепер йдемо далі. Поставили коромисло, зажали і по регулюровці клапанів. Значить, дивіться, клапани ми регулюємо два етапи. По другому методу, як пише книжка. Значить, дивіться, що ми робимо. Буква Е – це випускний клапан, буква А – це випускний клапан. 366 Мерседес, дивіться, перший циліндр ми регулюємо впускний і випускний клапан, другий циліндр ми регулюємо впускний клапан, третій циліндр ми регулюємо випускний клапан, четвертий циліндр впускний, п'ятий циліндр випускний, шостий циліндр не регулюємо. Потім робимо проворот на 360 градусів, перший циліндр не регулюємо, регулюємо другий циліндр випускний клапан, третій циліндр впускний, четвертий циліндр випускний клапан, п'ятий циліндр впускний клапан і шостий циліндр впускний і випускний клапан. Тобто суть яка? Ми коли регулюємо, я сюди поставив метки, які клапани регулюються в першому циліндрі, схему я вам тільки що прочитав. І тепер дивіться, виставили верхню мертву точку, відрегулювали перший ряд клапанів, зробили проворот 360 градусів, відрегулювали всі останні клапани. Ось така регулювання. На випускний клапан зазор йде 4 десятки, на випускний клапан зазор йде 6 десяток. Далі збираємо все інше. Кстати, ще такий момент. Коли ви ставите трубки на стопленої на форсунки, всі трубки ви повинні продавати таким чи очисником карбюратора, чи для форсунок промивочною жидкістю. І потім трубки обов'язково видавати воздухом. Тому що за той час, коли ви зняли трубки, вони у вас лежать, в них може образуватися пиль. Пиль попадає під розпилитель, потім розпилитель не дозакривається. Так, ми йдемо далі. Поставили ми бачок соляркою, в нього налили солярки, дали йому тиск на 5 атмосфери.
Коли ми збирали двигун, ми виставили верхню мертву точку. Вприз йде до верхньої мертвої точки, ось у нас йде м'ятка заводська. Тепер, коли ми виставили, ми починаємо прокручувати. Прокручувати і дивимося, коли йде вприск палива. У нас йде скляна трубка, по якій у нас йде градація, тобто йдуть м'ятки, ми бачимо, коли ми крутимо, і чи у нас вприск палива йде на цій м'ятці, чи пізніше, чи раніше. І таким чином ми можемо підкоректувати топливо. Там лівіше і правіше, відкручуються три болта і топливо крутиться. І так виставляється вприск палива. Далі ми все виставили, підсоєднили, можемо витягувати наш двигун. Двигун з випускного колектора пішло масло і нас почало капати з під турбіни. Тобто не тут, де слів масло, не де подача. Де подача все сухенько, все красиво. А от почало капати в самому низу. Ось от дивіться, от почало капати. Коли двигун працював, просто збирали з каплі, і от капало у нас на поддон. Далі знімаємо турбіну.